Дорога на Соледар та Сіверськ. Сюди дістає російська артилерія. На узбіччях вирви та розбита техніка, але вигляд самих міст жахає ще більше. Колись затишний Сіверськ здригається від вибухів. Вулиці та будинки зруйновані снарядами, та найбільшу біду несе російська авіація. Останні дні вона тут активізувалась, тому місцеві жителі зайвий раз з підвалів не виходять. Цивільних в місті залишилось ще чимало. Люди виживають як можуть і радіють будь-якій допомозі. Хліб свіжий, ну, ми зранку заїхали. Стріляють трошки, так? Ми вже якось привикли. Я би сюди не летіло. Оте саме головне. Як сюди оце летить, так... А прилітає часто. В Сіверську не залишилось жодного вцілілого будинку, тому місцеві змушені жити в холодних та брудних підвалах. Антисанітарія – це ще одна проблема. Своєї води ані технічної, ані питної в місті немає. Люди збирають дощову або розтоплюють сніг. 20 літрів води, які ми привезли, ділять між двома підвалами. Все хорошо. Отам 20 літрів пополам. Спасибо большое. Та попри бідність і страждання своєї української гостинності, пан Олександр не втратив. Пенсіонер запрошує нас у свій підвал випити кави. Тут він живе із чотирма сусідками. Каже, зимою не замерзнуть. Дрова заготувати встиг і буржуйку поставив. Показує нам свою кімнату, якою дуже пишається. В ній скрізь українські прапори. Хотів ще зробити надпис. Мати Україна, батько наш Степан, сила моя. Ми єдина, хай живе Майдан. Здається, що його силу духу нічим не зломити, та це на перший погляд. Вже за кавою дядько Сашко зізнається, що втомився виживати. На душі важко, Стасик, важко на душі, звісно. Та зрозуміло? Морально, психічно, фізіологічно. Смерть у Сіверську чатує на кожному кроці. Росіяни б'ють по місту хаотично, тому куди прилетить наступного разу, ніхто не знає. Одна могила, друга. Через оці постійні обстріли в Сіверську мало не щодня гинуть люди, але ховати їх на міському цвинтарі немає можливості, тому місцеві жителі ховають людей ось так, просто на клумбах. Під будинками. І такі могили ледь не в кожному дворі. Та поки українські вояки тримають оборону, у дядька Сашка і його сусідів є надія, що росіян відкинуть від містечка подалі, і їхнє пекло на землі нарешті скінчиться. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.